Повертайся додому, маленький кораблик. В Івано-Франківську відкрилась виставка-ярмарок на підтримку полонених українських моряків. Її організували батьки наймолодшого члена екіпажу одного із захоплених Росією кораблів Андрія Ейдера. Кажуть, мали надію, що хлопці повернуться додому швидше, ніж художники встигнуть дописати картини. Була спочатку перша картина «Беати Куркуль». Вона мені дуже сподобалась. Це була написана на другий день полону. І нам багато із подарували, і от з цієї картини почалось. Це є репродукції цієї, саме цієї картини. І ці репродукції вже належать хлопцям. Тобто, коли вони повернуться, ми зберемо всіх художників, і вони будуть вручати ці картини хлопцям. По поводу підтримки, я більше не знаю, як ще підтримати. Листи від рідних практично не потрапляють до рук моряків. Тому батьки просять всіх небайдужих писати хлопцям. І зробити це можна на виставці, адже це єдиний спосіб показати бійцям, що про них не забули і що їх чекають вдома. Там вони дивляться тільки російське телебачення, і то тільки те, яке їм дозволяють дивитися. Там їм це слідчі і з телевізора постійно кажуть, що вас забули, ви сміття, вас ще й тут в Україні судити будуть. Тому якраз в листах ми просимо писати. Я вже друкую 2000 конвертів і сподіваюся, що якщо хоча б 10% тих листів, які ми відправили, надійшли до хлопців, це вже покаже підтримку велику. Окрім того, у Дмитра Ейдера зародилась ідея створити спеціальну нагороду за стійкість духу у вигляді кортика. Ними нагородять кожного з 24 моряків, коли ті повернуться додому. Над їхнім створенням працюють ковалі та ливарники з усієї України. Кажуть, кожен з них буде унікальним. Тут буде символіка українського військово-морського флоту. Вони вже зроблені, вирізані вже фактично ці речі. Будуть тут, на торці. Тут буде зображена фактично карта, яка де захоплений був корабель. А з другого боку буде іменний підпис власника кортику, тобто одного з 24. Сподіваємося, що в найближчий час це відбудеться і ми зможемо вручити це діло. Триватиме виставка-ярмарок у мистецькому підземному переході «Вагабундо» до 17 червня. Тут можна придбати листівки, на яких зображені репродукції картин. Також там є різноманітні ювелірні, шкіряні та керамічні вироби студентів Прикарпатського університету, які теж можна купити. Усі кошти з ярмарку передадуть батькам полонених. Максим Вепрек, Андрій Гаргара, телеканал 402.